На роботі за кордоном я, вбиваючи час, сидів в соціальній мережі і одного дня натрапив на фото прекрасної дівчини. Її краса з однієї тільки фотографії затьмарила мій розум і водночас заполонила моє серце. Завдяки його позитиву та неймовірній підтримці я стаю більш рішучою і впевненою в собі. Даємо клятву Богу, батькам та всім рідним, що зробимо щасливими одне одного і будемо разом завжди. Rock.